телефон маю вимкнути. Для тих, хто не знає Україну, є старший викладачем кафедри інженерної педагогіки нашої металургійної академії. Кафедра є випусковою із спеціальності професійна освіта. Згідно профілю академії, Інна Борисівна є профільним викладачем за відповідним профілем металургія. Тому її робота і присвячена саме професійній підготовці інженерів-педагогів металургійного профілю. Так. Шановні присутні, вашій увазі пропонується результати дисертаційного дослідження на тему «Формування педагогічної майстерності майбутнього педагога професійного навчання металургійного профілю». В умовах глобалізації і загострення конкуренції в металургійній галузі виникає суспільне замовлення на підготовку компетентних, конкурентоздатних, професійно мобільних, кваліфікованих робітників. У зв'язку з цим завданням вищої школи є орієнтація на особистість, гуманістичні цінності, освіту протягом життя, що потребує підготовки нової генерації педагогів професійної школи, піднесення їх рівня педагогічної майстерності. Аналіз стану дослідженості проблеми формування педагогічної майстерності майбутнього педагога професійного навчання свідчить, що в педагогічній теорії практиці значна увага приділяється різним аспектам професійної підготовки майбутнього педагога професійного навчання. Водночас питання формування педагогічної майстерності майбутнього педагога професійного навчання металургійного профілю не набуло системного і обґрунтованого висвітлення. Низький рівень сформованості педагогічної майстерності майбутніх педагогів професійного навчання негативно впливає на підготовку, на рівень, на якість підготовки кваліфікованих робітничих кадрів. Зазначено ускладнюється низка суперечностей між соціальним замовленням на високий рівень педагогічної майстерності педагогів професійної школи, необхідний для реформування і модернізації системи ПДО, та недостатньою відповідністю педагогічних умов для її формування у вищих навчальних закладах. Між потребою вищих навчальних закладів у спеціальній системі підготовки майбутніх педагогів професійного навчання, орієнтовані на формування їх педагогічної майстерності та відсутністю розробленої моделі формування педагогічної майстерності майбутнього педагога професійного навчання металургійного профілю. Між зрослими вимогами до формування педагогічної майстерності у навчально-виховному процесі вищих навчальних закладів та недостатньою орієнтацією змісту навчання на її формування. Між необхідністю застосування сучасних підходів до формування педагогічної майстерності студентів та недостатньою розробленістю методик та методичних рекомендацій. Усунення цих суперечностей зумовлює необхідність пошуку шляхів удосконалення і модернізації вітчизняної вищої освіти, зокрема у частині формування педагогічної майстерності майбутніх педагогів професійного навчання металургійного профілю. За таких умов проблема формування педагогічної майстерності майбутніх педагогів професійного навчання металургійного профіля набуває особливої актуальності, а її розв'язання потребує визначення та обґрунтування педагогічних умов формування педагогічної майстерності. Об'єкт дослідження – професійна підготовка майбутніх педагогів професійного навчання. Предмет дослідження – педагогічні умови формування педагогічної майстерності майбутнього педагога професійного навчання металургійного профілю. Мета дослідження полягає у науковому обґрунтуванні та експериментальній перевірці педагогічних умов формування педагогічної майстерності майбутнього педагога професійного навчання металургійного профілю. Наукова гіпотеза полягала в тому, що формування педагогічної майстерності майбутнього педагога професійного навчання металургійного профілю буде успішним за умов розроблення і впровадження в процес підготовки моделі формування педагогічної майстерності майбутніх педагогів професійного навчання металургійного профілю на засадах компетентного підходу, упровадження авторського спецкурсу тренінгів педагогічної майстерності, розроблене та впровадження методики формування педагогічної майстерності майбутнього педагога професійного навчання металургійного профілю в системі підготовки у вищому навчальному закладі.
Відповідно до об'єкта, предмета і мети було визначено 5 основних дослідницьких завдань. Вони викладені в дисертації і автореферації, і дозвольте їх не повторювати, а схарактеризувати їх виконання в процесі наукового пошуку. Для розв'язання визначених завдань на різних етапах наукового пошуку, що тривав впродовж 9 років, використовувався комплекс взаємопов'язаних методів з урахуванням специфіки дослідження. Дисертація складається зі вступу, трьох розділів, висновки до кожного розділу, загальних висновків, списку використаних джерел і 29 додатків. Науковий пошук охоплював 3 етапи, зміст кожного з яких викладено в дисертації та автореферації. У межах цих етапів нами виявлено 3 основні напрями дослідження. Перейдемо до викладу загальної характеристики ходу і результатів нашого дослідження. Теоретичне узагальнення поглядів дослідників на поняття педагогічна майстерність Барбіної, Дубесенюк, Зізюна, Крамущенко, Кривонос, Лавріненко, Лимаренко, Волоканової, Одич, Семенук, Солдатенко та інших дали змогу уточнити зміст поняття. Педагогічна майстерність педагогічно-професійне навчання, яке розглядається як інтегративне поняття, що передбачає баланс професійного і особистісного в людині, характеризується гуманістичною спрямованістю і синтезом професійної компетентності, розвинутих педагогічних здібностей, педагогічної техніки і професійної мобільності. Формування педагогічної майстерності педагогічно-професійного навчання методологічного профілю, яке розглядається як процес і результат взаємодії викладачів та студентів за активності самих студентів з метою організації становлення їх як суб'єктів власної професійно-педагогічної діяльності, в результаті якої у студентів відбуваються зміни мотиваційного характеру, формуються і розвиваються основні складові педагогічної майстерності. Визначено структуру педагогічної майстерності на засадах компетентного підходу. Так, фасилітативна компетентність, сформованість фасилітативної компетентності визначає гуманістичну спрямованість. Сформованість гностичної, прогностичної, конструктивної, комунікативної, організаторської компетентності характеризує розвинуті педагогічні здібності. Фахова, сформованість фахової, педагогічної, психологічної, методичної компетентності визначають сформованість професійної компетентності. Сформованість автопсихологічної, фасилітативної, соціально-перцептивної, соціально-психологічної та комунікативної компетентності означає педагогічну техніку. Аналіз стану професійної підготовки майбутніх педагогів професійного навчання показав, що для успішного формування їх педагогічної майстерності повинні бути створені відповідні педагогічні умови. До педагогічних умов віднесено розроблення і впровадження в процес підготовки моделі формування педагогічної майстерності майбутніх педагогів професійного навчання методологічного профілю на засадах компетентного підходу. Впровадження спецкурсу, авторського спецкурсу тренінгу педагогічної майстерності. Розроблення та впровадження методики формування педагогічної майстерності майбутнього педагога професійного навчання методологічного профілю в системі підготовки у вищому навчальному закладі. Розроблена модель формування педагогічної майстерності майбутнього педагога професійного навчання методологічного профілю на засадах компетентного підходу складається з 4 взаємопов'язаних блоків – мотиваційно-цільового, організаційно-дидактичного, діяльністю-суб'єктного та результативного. Мотиваційно-цільовий блок включає мотиваційно-цільову, мотиваційно-ціннісну та професійно-середовищну компоненти і забезпечує усвідомлення студентами мети освіти і соціальної місії професії педагога, сприяє розвитку і інтересу позитивного ставлення до обраної професії, орієнтує педагогічний процес на формування внутрішньої мотивації студентів в навчальній діяльності, стимулює активну життєву позицію, формує потреби в творчій самореалізації та постійному самовдосконаленні. Організаційно-дидактичний блок містить організаційно-методичну та змістовно-технологічну компоненти, які забезпечують професійну підготовку і враховують реальні можливості дидактичного процесу. Діяльність на суб'єктний блок
містить процесуальну компоненту, яка забезпечує формування фахових психолого-педагогічних і методичних умінь і здатностей майбутніх педагогів професії навчання педагогічного профілю. Впровадження традиційних і нетрадиційних форм організації навчання забезпечує залучення студентів до активної педагогічної діяльності. Результативний блок моделі складається з діагностично-корекційної та аналітично-корекційної компоненти та рефлексії. Визначено, що формування педагогічної майстерності майбутніх педагогів професійного навчання педагогічного профілю здійснюється протягом 4 періодів. Вводний період – перший курс, підготовчий – другий курс, володіння спеціальністю – 3-4 курс і педагогічна практика – 4 курс. По завершенню кожного з періодів здійснюється моніторинг сформованості педагогічної майстерності студентів за визначеними критеріями, показниками і рівнями. Методика формування педагогічної майстерності майбутнього педагога професійного навчання методологічного профілю у процесі професійної підготовки передбачає організацію навчання з урахуванням принципів систематичності і послідовності, активності і самостійності студентів, принципу індивідуалізації, варіативності, альтернативності, змісту занять. Її особливостями є цілеспрямоване використання активних та інтерактивних методів навчання, тренінгів педагогічної майстерності, мікровикладання, електронного портфоліо, навчального електронного портфоліо як інструмента самоорганізації навчальної діяльності студента. Визначаючи критерії сформованості педагогічної майстерності, ми виходили з того, що педагогічна майстерність має дуальний характер. Тому критерії, з одного боку, мають враховувати специфічні особистісні процеси, які реалізуються через рефлексію на основі позитивної професійної як концепції, а з іншого боку, професійна педагогічна майстерність реалізується на практиці в процесі безпосередньої педагогічної діяльності. Тому нами було визначено такі критерії сформованості педагогічної майстерності майбутнього педагога професійного навчання методологічного профілю. Когнітивний критерій характеризує володіння системними фаховими психолого-педагогічними знаннями, володіння дидактикою, організацією змісту фахових педагогічних психолого-педагогічних методичних дисциплін. Праксеологічний критерій характеризує володіння психолого-педагогічними та методичними уміннями, володіння уміннями організовувати педагогічне співробітництво, володіння педагогічною технікою. Фасилітативний критерій характеризує гуманістичну спрямованість особистості майбутнього педагога, педагогічну підтримку, стимулювання і мотивацію навчально-пізнавальної діяльності учнів. Особистісний критерій характеризує професійно важливі якості, сформованість педагогічних, розвинутість педагогічних здібностей. Адаптивний критерій характеризується сформованістю соціальної та професійної мобільності. Для дослідження, для дослідно-експериментальної перевірки ефективності педагогічних умов формування педагогічної майстерності майбутнього педагога професійного навчання було проведено педагогічний експеримент, який складався з конституального та формувального етапів. Узагальнені результати дослідно-експериментальної роботи представлено у 3-му розділі. Педагогічна діагностика стану сформованості педагогічної майстерності майбутніх педагогів професійного навчання методологічного профілю здійснена за процесі конструктивального експерименту за когнітивним, праксеологічним, фасилітативним, особистісним та адаптивним критеріями. Вона засвідчила, що студенти і контрольні, і експериментальні групи володіють переважно репродуктивним рівнем сформованості педагогічної майстерності, що відображено на слайді. Лише 5% студентів контрольної групи та 75% студентів експериментальної групи педагогічна майстерність сформована на творчому рівні. Майже 8% студентів контрольної групи та трохи більше 8% експериментальної групи володіють досконалим рівнем педагогічної майстерності. 77,25% студентів контрольної та 72,42% експериментально репродуктивним рівнем. 14
відсотків студентів контрольної та 18 студентів експериментальної елементарної рівні. З метою перевірки ефективності розроблених педагогічних умов було проведено формувальний етап педагогічного експерименту. Навчання студентів контрольної групи здійснювали за традиційною методикою, а у навчальний процес студентів експериментальної групи було впроваджено педагогічні умови формування педагогічної майстерності майбутнього педагога професійного навчання методологічного групи. Зокрема, в експериментальній групі було впроваджено модель формування педагогічної майстерності майбутніх педагогів професійного навчання методологічного групи. Студентами навчався авторський спецкурс тренінги педагогічної майстерності. Навчання здійснювалося за розробленою авторською методикою. Використовувалися нетрадиційні форми організації навчання, педагогічні ігри, мікропрокладання, дискусії, електронне портфоліо студента, мультимедійні презентації та інше. Динаміка рівнів сформованості педагогічної майстерності майбутніх педагогів професійного навчання методологічного профілю на констатувальному і на формувальному етапах педагогічного експерименту засвідчило, що в експериментальній групі було виявлено більш значні зміни у рівнях сформованості педагогічної майстерності студентів. Так, за рахунок зменшення на 18% студентів репродуктивного та на 11% студентів елементарного рівня, на 12% зросла кількість студентів з творчих рівнів безформованості педагогічної майстерності та на 17% трохи вище студентів з досконалих рівнів. В контрольній групі суттєвих змін рівнів сформованості педагогічної майстерності майбутніх педагогів професійного навчання методологічного профілю майже не відбулося. Про це свідчить низька різниця отриманих відсоткових значень. Перевірка статистичної вірогідності результатів дослідження була здійснена на констатувальному етапі за всіма п'ятьма критеріями. Він визначався за коефіцієнтом Пірсона ці квадрат, визначався методом середньоарифметичний загальний показник, виводився педагогічної майстерності, а потім за допомогою критерії Пірсона визначалася вірогідність результатів дослідження на формувальному етапі експерименту. Перевірка статистичної вірогідності результатів дослідження засвідчила достовірність відмінностей характеристик експериментальної і контрольної групи після формувального експерименту педагогічного експерименту 95%. Таким чином, аналіз отриманих результатів показав, що впровадження педагогічних умов, формування педагогічної майстерності майбутніх педагогів професійного навчання методологічного профілю сприяє підвищенню рівня сформованості педагогічної майстерності. Отже, мету наукового дослідження пошуку досягнута, поставлене завдання виконано, гіпотезу підтверджено. Дякую за увагу. Дякую, Інна Борисівна. Будь ласка, прохання для тих, хто буде питання, називатися. Прошу запитання до доповідача. Так, Марина Миколаївна Волікова, старший викладач нашої кафедри. Я перепрошую, у мене таке питання до Інни Борисівни. Я би хотіла уточнити, це ваша власна якась модель, чи ви спиралися на здобутки якихось науковців? І перше питання, давай потім я вже ще маю. Дякую. Перш ніж розробити власну модель, ми здійснили доволі такий ретельний пошук і познайомилися з тими моделями педагогічної майстерності, які вже були створені. Так, ми вивчали достатньо серйозно моделі російських дослідників. І саме дуже цікава така закономірність була виявлена, що в дослідженнях російських педагогів в проблемі формування педагогічної майстерності саме майстрів виробничого навчання, педагогів професійного навчання приділяється значно більша увага. Натомість, якщо в вітчизняних дослідженнях акцент робиться на формуванні педагогічної майстерності вчителів або педагогічної майстерності викладачів вищої школи. А ось в професійній освіті майже не буде.
От, тому ми вивчили моделі Широкової, дуже цікава дисертація, розроблена модель педагогічної практики, ретельно наведені, ми їх застосували і в своїй методиці, види педагогічної практики, етапи, як їх вони, як вони організовані. І модель, але не формування, а структури педагогічної майстерності. Як відомо, в нашій країні засновником концепції, вітчизняної концепції педагогічної майстерності є Іван Андрійович Зязюн. І, звичайно, ми... Інна Борисівна, повертаємося до питання. Ця модель є цілком авторською, чи ви спирались на структуру якоїсь іншої існуючої моделі при її розробці? Ми модернізували модель структури педагогічної майстерності Зязюна, яка складається з гуманістична спрямованість, професійна компетентність, педагогічні здібності, педагогічна техніка. Ми її доповнили професійною мобільністю, оскільки це вимога до сучасного педагога, до підтримки його рівня педагогічної майстерності. Отже, можна сказати, що ми модернізували існуючу модель. Інна Борисівна, вас спросили, це ваша модель, або ви кого там взяли її? Ні, це моя, це ж не так. Ось відповідь, коротко надати. Модель формування педагогічної майстерності. Все, тобто це є новим результатом. Професійного вчення, наповнійного профілю. Марина Миколаївна, ваше наступне запитання. Ще одне запитання, скільки по часу тривав експеримент і чи були якісь складності у його такій реалізації? Дякую за запитання. Дослідження тривало 9 років, а констатувальний 2008-2011, формувальний 2012-2014. Складності, звичайно, були, тому що йде навчальний процес, і ми ж пропонували тренінг, ми авторський спецкурс запропонували і розробили нову програму дисципліни основи медмайстерності і впровадили і програму, і паралельно спецкурс. Тобто організаційно це було достатньо складно на початку. А студенти дуже йшли на зустріч. Можна? А скажіть, будь ласка, Вікторія Георгіївна. Проводився експеримент. Так. Дякую. Вікторія Георгіївна Григорьєва. Наш професор. Експеримент проводився на базі Національної методологічної академії України міста Дніпропетровськ, кафедри інженерної педагогіки і Криворізький технікум Національної методологічної академії України, який раніше був металургійний технікум. Це було базою дослідження. Дякую. Будь ласка. Кам'єнка Віта Вікторовна, кандидат педагогічних наук, Криворізький національний університет. У мене є два питання, я їх по черзі буду задавати. Перше питання. Які критерії сформованості педагогічної майстерності ви використовували для діагностичного інструментарію у своїй роботі? Дякую за запитання. В нашій роботі ми використовували декілька критерій для того, щоб у повній мірі виявити рівень сформованості педагогічної майстерності студентів. Це когнітивний. Ми вимірювали, він характеризується володінням системними знаками. Перерахуйте, будь ласка, когнітивний. Праксеологічний. Фасилітативний. Так. Фасилітативний. Особистісний та адаптивний. Дякую. Чотири рівні сформованості. І 5 критеріїв. А 4 рівні, які саме? Назвіть, будь ласка. Елементарний, репродуктивний, досконалий, творчий. Дякую. Будь ласка, ваше. Наступне питання. Які підходи ви використовували при визначенні структури педагогічної майстерності? І, будь ласка, коротко опишіть саму структуру педагогічної майстерності. Дякую за питання. Ми до формулювання, ще повторіть, будь ласка, перше питання, які підходи ви використовували для визначення структури педагогічного стану? При визначенні... Найголовніший підхід, назвіть, будь ласка. Найголовніший – це компетентний підхід і структура моделі – це відображення. Далі, наступний. Особистісно-діяльний, системний. Системний, так. Особистісно-діяльний. Ну, це основні. Три головні.
Дякую. Будь ласка, наступні запитання. Наталя Валентинівна Волкова, кандидат педагогічних наук, доцент нашого університету. Що ви вкладаєте в зміст поняття педагогічна майстерність під час вивчення дисциплін на Дякую. Тобто не просто педагогічна майстерність педагого-професійного навчання, а саме за цим профілем. Так, саме за цим профілем. Специфічною ознакою саме педагогічної майстерності педагого-професійного навчання методологічного профілю є фахова складова. Тобто володіння знаннями, володіння уміннями, володіння змістом дисциплін, і які наступно в змісті реалізуються і готуються. Тобто володіння змістом фахових дисциплін, якщо коротко. Методологічно це? Так. І друге запитання. Розкрийте, будь ласка, і написи на особливості освітнього середовища методологічного Професійна середовищна компонента, як її відображено в нашій моделі, це дуже важлива, це можна сказати, визначальна складова, яка впливає на ефективність формування педагогічної майстерності. Особливістю формування саме педагогів професійного навчання методологічного профілю є, як показав аналіз навчальних планів, є дуже великий процент відсоток фахової дисципліни. Якщо у інших за іншими професіями, за іншими профілями ця складова трохи менша, то в нашому навчальному плану дуже багато методологічних дисциплін, і які ускладнюють засвоєння такого матеріалу, такому обсягу, кожного складного. Тобто у нас нормативна психологічна складова, методична, а фахова у нас. Дякую, Наталія Валентинівна. Будь ласка, далі запитання. Шановні колеги, будь-яке задане вами запитання, будь-яке, на нього буде відповідь. Проекспериментуємо. Будьте любезны, пожалуйста. Сергей Витальевич, скажите, пожалуйста, вот статистические критерии Пирсона используем. Я технический специалист, доцент нашей кафедры. Какие у вас альтернативы были по исследованию статистическим исследованиям? То есть почему именно критерии Пирсона? Да, исходя из каких соображений? Мы, прежде чем использовать методы математической статистики, мы изучили достаточно много трудов по статистике именно педагогической. И критерий Пирсона является наиболее достоверным, так сказать, подтверждающим достоверный результат. Он приемлем, он используется часто в педагогических исследованиях проверено, и количество наших... Выборка у вас какая? Вы не называли. Значит, да. У нас 160 учащихся студентов было в контрольной группе и 161 в экспериментальной. То есть эта численность наиболее удобна, она показала, что используется, подтверждается именно с помощью критерия Пирсона. Да. Александр Ильич Теплицкий. Значит, по поводу этого, значит, по поводу результата, по поводу критерия, одно маленькое замечание. Было бы очень неплохо, если еще процентное отношение показали. Потому что вроде как я не увидел. Эти гистограммы есть, а вот именно процентного отношения. Потому что у меня, допустим, когда я защищал нечто подобное, то у меня... В микротабличку вынести, да? Процент. Окремые таблицы, да? Вон оно там есть, но просто, да, оно теряется. Оно... Слишком насыщенно. Слишком много информации. Просто отдельно. Реферативный период. Дякую. І тоді продовжуючи запитання Сергія Віталійовича, з вашою вибіркою ви могли б встановити вірогідність і на рівні 0,99. Чому обрали 0,95? Виходячи з чого? Чи ви розбивали ваші загальні контрольно-експериментальні групи на окремі частини? Чи як?
Тобто у вас в вашу експериментальну базу дослідження складали дві установи. Чи ці всі студенти з однієї установи, чи вони є змішаними? Змішані. А тоді, наприклад, із 160. І визначили, що кількість вибірки є достовірною. Тобто ви тут трохи перестрахувались? Так. Зрозуміло. Будь ласка, ще запитання до доповідача? Так. Тетяна Сергіївна Суліма, старший викладач Криворізький національний університет. Ніна Борисівна, у методиці формування педагогічної майстерності педагогічно-професійне навчання методологічного профілю було зазначено вами така цікава форма організації саме підготовки таких фахівців, як мікровикладання. Це перше питання, будь ласка. Друге відразу задавайте, чи потім? Ну, давайте, дякую. Дякую за запитання. На практичних заняттях дисципліни основи педагогічної майстерності риторики ми проводили, виділяли час на мікровикладання. Це така форма роботи, вона дуже економічна, не затратна стосовно часу, тому що вона надає можливість декільком студентам показати варіанти вирішення зв'язання якоїсь окремої педагогічної ситуації або початку уроку, або проведення навчальної мотивації на початку уроку, або кінцевої і так далі. Тобто, якщо б ми надавали можливість провести весь урок, це забагато часу. А на практичних заняттях 3-4 студенти могли показати таку роботу. Дякую. Будь ласка, друге запитання. Я так зрозуміла, що такий метод, така форма роботи зі студентами дає можливість викладачеві виявити рівень сформованості педагогічної майстерності. Так, або це спостереження. Тобто ведеться спостереження, у нас розроблена діагностична карта для цього, в додатках вона є, і вона дозволяє ця карта відстежити всі рівні і всі проблемні, і всі позитивні. Так, скільки студентів за заняття може реалізувати такий от 3-4. А одного практично. Це під час вивчення якої дисципліни? Основи педагогічної майстерності і риторики. Основи педагогічної майстерності. Добре. Тоді питання наступне. Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що для майбутнього педагого-професійного навчання методологічного профілю необхідно володіти робітничою кваліфікацією саме з того профілю, за яким не буде працювати подалі училище чи техніку? І наскільки це важливо? Дякую за запитання. Це дуже важливо. Я вважаю, звичайно, для того, що педагог вищої школи, педагог професійної школи мог компетентно викладати свою дисципліну, він має володіти всіма деталями цієї професії. І, звичайно, якщо він має професію майстра виробничого навчання відповідного профілю, звичайно, його рівень компетентності буде вищий. І що стосовно практики нашої кафедри, ми кілька років, третій рік всього, у нас є і студенти, які поступають на перший курс, і студенти після технікуму. І, звичайно, після технікуму це рівень надзвичайно інший. Вищий. У студентів з першого курсу, які навчаються, в них досить високий рівень теоретичних знань. Тобто вони знають, вони читають, вони вміють розказати. А ось виробничі навички, акурації – це ці студенти тільки ті, хто прийшов до нас після тебе. Дякую. Тетяна Сергіївна, будь ласка, ще запитання до доповідача. Ну що ж, якщо виникнуть ще додаткові запитання, зауваження, наприкінці у обговоренні прохання оголосити. Дякую, Інна Борисівна, будь ласка, сідайте. І ми переходимо до наступної частини. Головне дисертаційне дослідження було рецензовано трьома фахівцями за профілем дисертації, два з нашої кафедри і один запрошений фахівець. Перший рецензент Володимир Миколаївич Онопа надав письмову відгук
на жаль, він хоча і є пошанований, вельми шановним професором нашої кафедри, проте він додатково ще є деканом, і виробничі обставини не дозволили йому бути тут присутнім особисто. Якщо коротко, Володимир Миколаївич надав ряд зауважень, біля 5 таких крупноплочних, і висновок. Дисертаційне дослідження є самостійним, завершеним та може бути поданим на попередній розгляд до спеціалізованої вченої ради за профілем дисертації. Він не рекомендував, до якої ради подавати. Наступний рецензент Олена Леонідівна Пінська, кандидат педагогічних наук, якщо не помиляюсь, доцент кафедри загальної та вікової психології нашого університету. Вона оголосить вікову особисто. Будь ласка, Олена. Доброго дня, шановні. В освітянських документах декларується ідея підвищення якості професійно-педагогічної підготовки інженерно-педагогічних кадрів для професійно-технічної школи. З огляду на це, особливої актуальності набуває проблема формування педагогічної майстерності майбутніх педагогів професійного навчання. Аналіз стану сформованості педагогічної майстерності, як свідчить досвід підготовки педагогів професійного навчання, в переважній більшості не відповідає сучасним вимогам професійної школи. Це негативно позначається на якості підготовки кваліфікованих робітничих кадрів України. Зважаючи на необхідність пошуку шляхів удосконалення і модернізації вітчизняної вищої освіти, зокрема у частині формування педагогічної майстерності майбутніх педагогів професійного навчання металургійного профілю, виконано дисертанткою наукове дослідження, є актуальним і своєчасним. В своїй роботі дослідниця зазначає, що проблема формування педагогічної майстерності майбутніх педагогів професійного навчання охоплює коло питань, які досліджувалися багатьма вітчизняними та зарубіжними науковцями. Попри це, в науковій літературі відсутні педагогічні дослідження, спрямовані на розв'язання проблеми цілеспрямованого формування у майбутніх педагогів професійного навчання металургійного профілю педагогічної майстерності. Тому існує нагальна потреба в удосконаленні професійної підготовки майбутніх педагогів професійного навчання, а саме в частині формування їх педагогічної майстерності, що визначило мету дослідження та свідчить про інноваційний характер дисертаційної роботи, її наукову цінність, теоретичну і практичну значущість. Отже, рецензована робота є цілісним дослідженням, яке характеризується достатньою аргументацією необхідності і доцільності розробки означеної проблеми. Дисертаційне дослідження є частиною науково-дослідної роботи Інституту професійно-технічної освіти Національної академії педнаук України з теми «Теоретико-методологічні засади розробки державних стандартів професійно-технічної освіти нового покоління». Тема дисертаційного дослідження затверджена вченою радою Інституту профтехосвіти Академії педнаук України та узгоджена в Бюро міжвідомчої ради з координації наукових досліджень в галузі педагогічних та психологічних наук в Україні і вирізняється певною новизною, яка характеризується наступними аспектами. Перше. Визначеною та обґрунтованою сукупністю педагогічних умов ефективного формування педагогічної майстерності майбутнього педагога професійного навчання металургійного профілю і впровадження в процес підготовки моделі формування педагогічної майстерності майбутніх педагогів професійного навчання металургійного профілю на засадах компетентнісного підходу, упровадження авторського спецкурсу тренінги педагогічної майстерності, розроблення та впровадження методики формування педагогічної майстерності майбутнього педагога професійного навчання металургійного профілю у систему підготовки вищому навчальному закладу. Другий аспект новизни характеризується розробленою моделлю формування педагогічної майстерності майбутнього педагога професійного навчання металургійного профілю, яка складається з 4 взаємопов'язаних блоків, а саме мотиваційно-цільового, організаційно-дидактичного, діяльнісно-суб'єктного та результативного. Третій аспект новизни характеризується визначеною структурою педагогічної майстерності на засадах компетентнісного підходу,
гуманістична спрямованість, педагогічні здібності, професійна компетентність, педагогічна техніка. Четвертий аспект новизни дослідження характеризується розробленою та впровадженою в навчальний процес методикою формування педагогічної майстерності майбутніх педагогів професійного навчання металургійної профілі. Оригінальністю запропонованої методики є поетапне формування педагогічної майстерності упродовж чотирьох періодів та використання розробленого автором спецкурсу тренінги педагогічної майстерності. У першому розділі теоретичні засади формування педагогічної майстерності педагога професійного навчання. Проведений теоретичний аналіз основних дефініцій педагогічного дослідження, а саме майстерність, професійна майстерність, педагогічна майстерність, професіоналізм, професійна компетентність, формування професійної майстерності. Дав можливість дисертації презентувати різні підходи науковців та практиків стосовно досліджуваної проблеми, розкрити та уточнити основні поняття, що відіграють принципову роль у педагогічному дослідженні, розглянути специфіку та суттєві ознаки педагогічної майстерності та уточнити сутність базового поняття. Такий підхід дозволяє автору розглядати формування педагогічної майстерності педагога професійного навчання як процес і результат взаємодії викладачів та студентів, в результаті якої у студентів відбуваються зміни мотиваційного характеру, формуються і розвиваються основні складові педагогічної майстерності. В другому розділі методичні засади формування педагогічної майстерності майбутнього педагога професійного навчання металургійного профілю, здійснено теоретичне ґрунтування педагогічних умов ефективного формування педагогічної майстерності педагогів професійного навчання металургійного профілю. Заслуговують на увагу розроблена структурна модель педагогічної майстерності та модель формування педагогічної майстерності на основі компетентнісного підходу. Описана методика формування педагогічної майстерності у майбутніх педагогів професійного навчання металургійного профілю у процесі їх підготовки на прикладі авторського спецкурсу тренінги педагогічної майстерності, визначені критерії та показники оцінювання рівні її сформованості. У третьому розділі дослідно-експериментальна перевірка педагогічних умов формування педагогічної майстерності педагога професійного навчання металургійного профілю. Дослідниця розкриває мету, завдання та етапи проведення педагогічного експерименту. На основі аналізу діагностичних матеріалів та експертних оцінок автор відзначає недостатній рівень сформованості педагогічної майстерності майбутнього педагога професійного навчання, що обумовлена відсутністю науково обґрунтованих педагогічних умов їх формування. Цікавим у дисертаційній роботі з нашої точки зору є науково обґрунтований підхід до розробки програми та методики проведення формувального експерименту. Аналіз та узагальнення експериментальних даних показав, що позитивні зміни відбулися за рахунок впровадженої в практику професійної підготовки майбутніх педагогів професійного навчання металургійного профілю, розробленої методики поетапного формування педагогічної майстерності на основі компетентнісного підходу. Кількісний аналіз результатів експериментальних даних наочно проілюстровано у вигляді таблиць, діаграм і графіків. Все це засвідчує про належний рівень володіння автором дисертаційної роботи сучасними методами науково-педагогічних досліджень та дозволяє зробити висновок, що теоретичні положення і практичні результати дослідження є логічними і переконливими. В опублікованих за темою дисертації працях послідовно і достатньо повно викладено ключові наукові положення роботи, висновки та рекомендації. Незаперечною цінністю виконаної роботи є 29 додатків, які гармонійно доповнюють текст дисертації тестами, таблицями, анкетами, узагальненими та розробленими автором матеріалами. Зазначені додатки покращують сприйняття наведених у тексті матеріалів. Поряд із незаперечною теоретичною та практичною цінністю дисертаційної роботи Інни Борисівни вважаємо за доцільне звернути увагу на певні недоліки та висловити деякі побажання. По-перше, потребують узагальнення і приведення у логічну відповідність до завдань дослідження висновки до першого і другого розділів, в яких, особливо у другому розділі, вони носять характер анотації до змісту. Друге,
не викликають сумнівів визначені педагогічні умови ефективного формування педагогічної майстерності, але незрозуміла логіка представлених для аналізу педагогічних умов, що, на вашу думку, не дало можливості автору належним чином обґрунтувати правомірність використання саме запропонованих умов. Викликає певне нерозуміння підхід Інни Борисівни до визначення завдань дослідження, поданих у моделі формування педагогічної майстерності. Перше, друге і третє завдання, тобто оновлення змісту професійного навчання, впровадження електронного портфоліо, використання метод тренінгу, не в повній мірі корелюють з четвертим завданням, яке стосується фасилітативної компетентності, що відображає один з компонентів педагогічної майстерності. І четверте, в роботі досить ґрунтовно розкрито сутність і методику формування гуманістичної спрямованості, професійної компетентності, мобільності як компонентів педмайстерності. Проте потребує суттєвого поглиблення, висвітлення питань формування таких важливих компонентів педагогічної майстерності, як педагогічні здібності та педагогічна техніка, як в теоретичному, так і в методичному аспектах, оскільки саме компетенціями цих компетентностей переважна більшість викладачів фахових дисциплін володіє на низькому рівні. На сторінках дисертації зустрічаються невдалі стилістичні конструкції та мовні огріхи. І вважаємо за доцільне пункту 2.1 перенести у розділ перший підпункт 1.3, по-перше, тому що він є суто теоретичним, по-друге, це десь можливість розвантажити другий розділ. Вказані зауваження та побажання в жодному разі не применшують загальної цінності дисертаційного дослідження. Є підстави стверджувати про наукову зрілість дисертантки, демонстрацію високого рівня структурованості наукового мислення, здатність до системного вивчення різних аспектів досліджуваних явищ і процесів. Дисертація Інни Борисовни «Учитель» є цілісним науковим дослідженням, результатом якого є самостійно отримані науково обґрунтовані положення, що сприятимуть розвиткові змістової компоненти системи професійної освіти. Аналіз дисертаційної роботи, авторів роботи та опублікованих наукових праць «Проблеми дослідження» дає підставу зробити наступний висновок. Дисертація «Учитель» Інни Борисівни «Формування педагогічної майстерності майбутнього педагога професійного навчання металургійного профілю за актуальністю та змістом, обсягом і якістю оформлення, повнотою викладення її основних результатів у публікаціях повністю відповідає вимогам пунктів 9.11, 12, 13, 14 порядку присудження наукових ступенів і присвоєння вченого звання старшого наукового співробітника. А її автор, учитель Інна Борисівна, заслуговує на присудження наукового ступеня кандидата педагогічних наук за спеціальністю 13.2.0.04 «Теорія і методика професійної освіти». Мені залишається лише побажати творчої наснаги і успіхів. Дякую за увагу. Дякую, Олена Леонідівна. Ну що ж, після такого обрітового відгуку, так і хочеться сподівати какой-нибудь там, как обычно. Олена Владимировна схарактеризувала усі складові роботи, тому я зверну свою увагу на деяких точкових характеристиках. І саме на тих, які, на мою думку, потребують доопрацювання. Ну, розпочну із наукової зрілості. Я можу сказати навіть більше, це вже наукова перезрілість. Дисертаційне дослідження затягнуто, роздуте. Воно навіть за нормами перевищує верхню граничну межу обсягу тексту дисертаційного дослідження. Тобто його просто треба скорочувати. Щоб не повторити те, що було із Олександром Ілличем, який подав до спеціалізованої вченої ради список робіт за профілем дисертації з 53 робіт і 22 фахові статті. І перше, що йому задав вчений секретар, ви що, докторську збираєтесь захищати? Дуже-дуже багато опублікованих робіт. Більше 40 робіт за профілем дисертації. І ось тут, для того, щоб все було щонайгарніше, можливо, доцільно, при поданні до спецради, деякі роботи,
скажімо так, прибрати, включивши так, щоб вони повністю відображали зростання дисертанта, тобто за всі часові періоди, і лише ті, в яких повністю відображення зміст відповідних розділів дисертації. Ну, це те, що стосується продовження. Актуальність. Актуальність найважливіше і чи не єдине, що взагалі читає. Актуальність дослідження, якщо в тому вигляді, як вона подана, це буде актуальність дослідження, наприклад, на таку тему формування педагогічної майстерності майбутнього педагога професійного навчання. Крапка. Тобто по актуальності не актуалізовано, чому саме за металургійним профілем, не тому, що дисертант працює у відповідному закладі, має бути розглянута ця тема. Те, що жодного такого дослідження, ну принаймні у Білорусі, Казахстані і Росії, за цим профілем немає, це не є актуальністю. Тобто те, що чогось немає, не означає, що воно є потрібне. Саме тому актуальність треба підвищити через що? Наприклад, для нашої країни, що є зараз найбільшим, скажімо, джерелом прибутків, надходження валютних коштів? Це результати, це продукти нашого металургійного виробництва. Не лише чорна, а й кольорова металургія. Тобто, на відміну від Росії, ми насамперед не сировинний імпорт. Отже, підготовка кадрів для металургійного виробництва, як для економічно значущої складової, для нашої країни є чи не найпершим. Звісно, у нас є інша проблема – це застарілість обладнання методів металургійного виробництва і та повзуча модернізація, що зараз відбувається. Коли ми у дисертації з технічних наук пропонуємо, як нам підвищити ефективність обладнання 40-50-річної давнини, а не просто замінити його. Ось тут є досить відмінна специфіка підготовки інженера-педагога металургійного профілю саме для нашої країни. Тому що, наприклад, у Германії цей інженер-педагог буде працювати з іншим обладнанням, зовсім з іншим обладнанням. Тому актуальність цієї роботи є економічно, соціально зумовленою та зумовленою станом розвитку науково-технічного прогресу у металургійному виробництві. Тому ця робота є унікальна та значуща, а не тому, що потрібен нам просто вправний викладач. Ось на це треба звернути увагу. Саме ці складові можуть бути покладені у основу тих протиріч, що ще посилюють дану актуальність. Наступна складова – зв'язок з роботи з науковою програмою планова тема. Я хочу наголосити, що, незважаючи на те, що це дисертаційне дослідження було розпочато в Інституті професійно-технічної освіти, після узгодження теми дослідження в Міжвідомчій раді з координації наукових досліджень в галузі педагогічних і психологічних наук, тема була перезатверджена у нашому університеті. І дослідження продовжилось по нашій кафедрі. Саме тому у нас відбувається перезапис, і ця дисертація виходить на запис із Криворізького національного університету. Це перезатвердження обов'язково треба відповідно унести. Наступне зауваження потребує переформулювання концептуальна ідея дослідження.
тому що у концептуальній ідеї дослідження фактично двічі у двох реченнях викладений один сам, той самий матеріал. Це перша авторська позиція, яка надалі виноситься на захист з того, що має бути педагогічною майстерністю фахівця такого профіля, а з другого концепція дослідження у тому, що автор спирається на цей підхід. Тобто концепція дослідження спирається на те, що далі буде доводитись. Ну, можливо, тут треба трохи навпаки. Наступне гіпотеза дослідження і виділені педагогічні умови. Ну, я не буду тут підіймати слова, проте на мені немає жодного місця взагалі із за цих педагогічних умов. Наскільки часто мене б'ють за різні їх формулювання тощо. Спробую трохи переформувати. Ну, наприклад, які умови, три умови того, що я красив. Перша умова – я одягнений у гарний костюм. Друга умова – ну, наприклад, я гарно причесний. І третя умова – скажімо, я вмитий. Тепер з оцією конкретною теми, наприклад, перенесемо на іншого красення, Інна Борисівна. Чи достатньо цього для того, щоб відобразити її красу, ну, усіх деталях? Щоб перенести це на іншу людину, як то кажуть, квіточки у нас зібралися. Це є якісь складові більш системного явища, яке у споєднанні цих та інших складових і утворює необхідний результат. Саме тому, гадаю, доцільно бути змістити акценти з, можливо, навіть припрятати ці педагогічні умови. На що? У нас же наукова спеціальність – теорія та методика професійної освіти. Дисертант розробив систему формування саме цієї педагогічної майстерності у процесі професійної підготовки. Науковим результатом є модель та методика, яка розроблена. Саме тому, гадаю, доцільно розглядати не окремі педагогічні умови, до кожної з якої поодинці можна там прискіпуватись, а може замінити, а може щось, а говорити саме про систему формування педагогічної майстерності. Відповідно до цього, доцільним є, як Олена Леонідівна зауважила стосовно мотиві, і дещо переструктурувати завдання дослідження. Перше завдання – посилити у напрямі формування педагогічної майстерності саме фахівців металургійного профілю. Друге завдання – скоротити до теоретичного обґрунтування відповідних умов або системи підготовки. Третє завдання залишиться без змін – розробити модель формування. Тут і четверте завдання – розробити методику формування. І нарешті п'яте завдання – це й буде експериментальна перевірка. Таке деяке розвантаження і спрощення надасть можливість окремі оглядові складові дисертації винести у додатки і природним чином скоротити її обсяг. Не скільки зауваження, скільки побажання. Виходячи з того, що у методологічній основі дослідження і теоретичній основі дисертант спирається до нерозрізненності на одні й ті ж самі підходи, можливо запропонувати як пропозиція теоретика методологічної основи дослідження і до кожного підходу проілюструвати його видатними працівниками. Стосовно етапів дослідження, які назвала Інна Борисівна,
при характеристиці цих етапів авторизації і дисертації доцільно в них включити елементи розв'язання усіх завдань дослідження. Наприклад, з етапів не видно чітко, на якому етапі було запропоновано модель. Видно, що розроблено відповідні елементи методики тощо. Деякі уточнення оформлювання наукової новизни. Дисертація вже не просто обґрунтовано якось, а теоретично обґрунтовано. Розроблено не просто модель формування, а розроблено модель і методику. І методика тут є науковим результатом, а не треба це нівелювати до практичного значення. Замість того, щоб вводити уточнення змісту поняття педагогічна майстерність педагого-професійного навчання, слід відверто заявити, що дисертантам запропоновано нове означення, нове, що таке педагогічна майстерність педагого-професійного навчання методологічного профілю і його віднести до того, що зроблено уперше. Тут ця скромність є надзвичайно зайвою. Так. Наступна складова. Ураховуючи, що дисертаційне дослідження було розпочато ще не за царя Горуха, а досить давненько, при далі окремий компонент є вже недоречним. Це на захист виносяться такі положення. На захист виноситься уся дисертація. Тому виділення, що виноситься на захист, можливо, і буде відповідати традиціям окремої спеціалізованої вченої ради, проте викличе зауваження, якщо воно буде у авторефераті, і відповідним чином оприлюднено. Мене вразило кількість конференцій, на яких оприлюднено були результати цього дисертаційного дослідження. З одного боку. А з іншого вразило те, що відшукувати усі ці конференції мені довелося за списком використаних джерел. Їх надзвичайно треба увести. І, перепрошую, упровадження результатів дослідження не все здійснилося у ході лише вашого викладання. У вас лише довідок про впровадження 11, якщо не помиляюсь. Тобто не треба це бути настільки скромно. Ну, це те, що стосується апарату. Саме це, на це звертається окрема увага. Стосовно загальної характеристики складових дослідження. Я, мабуть, просто би повторив те, що сказала Олена Леонідівна. Якщо до окремих складових формулювання апарату в мене надзвичайно багато зауважень, то як тільки я відкриваю перший розділ, воно йде досить нормально, досить пристойно. Проте є побажання до структуризації. Пункт 1.1 цього дослідження розпочинається на 17-й сторінці, а завершується на 51-й. Тобто його обсяг більше 30 сторінок, ну майже 35. У той час як обсяг другого пункту цього розділу 19 сторінок. Вони є неспівмірними, тому доцільно трохи структурувати, принаймні до третього рівня. Далі, про обсяг основного тексту. Знову за структуруванням. Перший розділ містить 2 пункти, другий розділ містить 5 пунктів. А у другому розділі деякі результати, вони відносяться до першого. Наприклад, критерії та показники сформованості педагогічної майстерності. Це теоретичний результат. Так, звичайно, він був отриманий після вже констатувального етапу дослідження. Проте його цілком можливо розмістити, примістити у першому розділі. Ну і нарешті третій розділ – аналіз результатів експериментальної роботи.
ну, аж занадто детально. Аж занадто. Можливо було б теж трохи скоротити, винайшли у додатку. Стосовно додатків, 29. У латинському алфавіті 26 літер. В українському, звичайно, побільше, проте деякі літери нам не можна вживати. Ураховуючи, що у додатку, фактично, скажімо, кожна анкета у окремому додатку, можливо було б згрупувати, скажімо, відповідні анкети, додаток і підпункти, скажімо, А1, А2, А3 і так далі. Ну, окремі побіжні зауваження я навів у тексті дослідження. Який є висновок? Ну, спочатку, коли прочитав лише вступ, то гадав, що буде висновок. Рекомендувати після доопрацювання. Проте, за змістом дослідження, досить нормально і переконливо. Тому гадаю, що усі зауваження, які було надані у всіх відгуках, це трьох відгуках, вони можуть бути усунуті у робочому порядку. І тому і пропоную до протоколу нашого дослідження внести рекомендацію подати до спеціалізованої вченої ради. Робота є актуальною, дисертант лише підкреслить цю актуальність. Матеріал є достатньо унікальним. Те, що дисертант не спирається на зарубіжні дослідження, це викликано специфікою обраного профілю. Він є непорівняним з німецькими дослідженнями за цієї теми, тому відсутність інших за російські джерела тут не є якимось зауваженням. І не треба штучно щось там англомовне долучати до цього. І нарешті це дослідження є завершено. Його вже давно пора захищати. Чого і бажаю, що якнайшвидше. Так. А зараз обговорення. Олександр Ігоревич, будь ласка. У мене так вопрос і ні. Не обсуждение, а просто совет, чисто техническое замечание во время выступления. Я увидел просто ту же проблему, с которой сам столкнулся, когда готовил выступление. Значит, здесь такой, скажем так, извините, за простоту номер такой проявил на предзащите. На защите не будет такого. О чем речь? Схема, модель. Я сам с этой проблемой столкнулся. Проблема в том, что когда мы составляем нашу работу, когда мы отправляем ее, мы работаем с книжной ориентацией страниц. Правильно? И схема у нас помещается очень четко и очень классно. А PowerPoint нам сразу в альбом. Значит, как я вышел из этой ситуации? Значит, можно, конечно, пытаться переделывать эту схему под альбом, но это очень тяжело. Мы пробовали это. Выход очень простой. Просто-напросто я, как мы оставили эту схему, сжали, естественно, читать там она не читательная стала. То есть сжали ее и поставили в альбом. Но просто распечатали, и каждому члену совета этот один листочек. И все. Все очень просто. И не надо. Потому что там во время защиты не дадут переходить из одной программы в другую. PowerPoint, все, больше там ничего не будет. То есть такая, я понимаю, в автореферате она будет присутствовать, но никто не будет листать эти автореферат, чтобы быстренько найти эту схему. Отдельно есть. Сколько это? 20 штук напечатать, им все разложили. Вот мы там. Попытка же переделать соответствующую схему в альбомную ориентацию, чтобы читать ее, например, слева направо, приводит к потере целостности. У нас действительно идет нисходящий процесс подготовки, и результат – это то, что конечный должен быть внизу, а не где-то. Да, так что на самом презентации просто ждать. Но во время выступления сделать акцент на том, вот перед вами вам предоставлены схемы. На один. Все. Коллеги, пожелания, замечания, любые рекомендации, пожалуйста, направленные на улучшение. Ну, я, можно,
два слова сказать. Я просто хочу сказать, ну, как психолог, уверенности побольше в себе. И главное, чтобы концептуальная мысль ваша была. Никто вашу диссертацию не знает лучше, чем вы сам. Как бы какие вопросы там не задавали. То есть вы сами ее писали, вы знаете, какие вопросы не будут задавать. Кроме вас лучше ее не знать никто. Время защиты больше 10 минут не дают. А здесь по хронометражу кто фиксировал, сколько получилось? 15 получилось. Что еще четко не было в презентации, по крайней мере, может быть, я просто не заметил, когда ковырялся с чем-то другим, это выводы по работе. Выводы по работе, по-моему, их явно не было выделено. Значит, какая типичная проблема? У нас выводы длинные, так? Значит, рекомендация, скажем, выводы сократить до одного предложения, каждый из них. То есть вкратце сформулированы. И возможно в этом же виде и сказать, что в полном объеме выводы находятся в автореферате, а вы вкратце, соответственно, скажете, о чем идет речь. Так, пожалуйста, еще какие замечания? Так, что ж, в таком случае следующее по регламенту – это характеристика работы диссертанта на диссертацию. Выступ наукового керівника нашего шановного завідувача Лілії Леонідівни. Будь ласка. Дякую. Я, перш за все, хочу вас всіх подякувати, що ви прийшли і підтримали нас. Це дуже важливо для нас. І хочу сказати, що Інна Борисівна, вона, в її відрізнянні надзвичайна скрупульозність. З одного боку, це добре, а з іншого боку, це надзвичайно заважає працювати в такому темпі, як би мені хотілося. Тому оце, ця робота і розтягнулася. І вже, коли ми вже вирішили, так, ні, все, ми координуємо тему, і оце від координації до передзапису, як хочеш, а повинно минути, пройти 2,5, максимум 3 роки. Більше я з тобою працювати не буду. От після цього в неї включилося якесь там дихання, не знаю яке, і вона почала працювати більш, так би мовити, систематично. І зрозуміло, що будь-яка робота, яку ми виконуємо, вона потребує заглиблення. А якщо працюєш, попрацював, потім закинув і згадав через 3 місяці. То вже забув, про що писав. Тому, коли ми почали систематично працювати, я помітила, що і рух у нас пішов певний. Дійсно, вона дуже багато публікувала. Навіть чересчур дуже, я вже з нею про це говорила. Потім вона людина дуже доброзичлива, дуже така як покладиста, і вона погоджувалася на співавторство, на те. І от зараз, коли я подивилася, то там десь, мабуть, робіт 8 прийдеться нам видалити, тому що я розумію, що співавторство це треба довідку брати, це лишня робота. Я їй сказала, що давай вилучимо ці роботи, хоч вони дуже гарні, вагомі, тому що там посібники навчальні. Це. Далі. Хотілося б сказати, що Інна Борисівна, вона дуже сильно заглиблюється в окремі аспекти теми. Мені приходиться її весь час гальмувати, що Інна Борисівна, скільки можна. Вона сидить, і ви розумієте, мені здається, якби це її думки і те, що вона напрацьовує, можна було виразити в паперовому еквіваленті, то ми б за паперами її б не побачили. Тому нам було це складно в цьому. Вона і це хоче показати, і це, а треба побачити основне зерно. Оцей момент, ну, можливо, тому, що вона ще й психолог у нас, тому, можливо, оцей аспект, і вона тут зараз погружає здійснювала. Взагалі хочу сказати, що роботу виконано досить на великій такій, на великій активності. Далі хочу сказати, що робота виконана самостійно, опрацьовано дуже ретельно джерела. Яке б це джерело не було, я їй говорю, ну от знайшла кусок, який тобі цікавий, ну і опрацьовую його. Ні, все вичитати треба, а потім зробити узагальнення. Тому це теж воно певним чином гальмувало роботу.
Загалом я роботою Зінною Борисівною задоволена, тому що вона дуже все-таки вона відповідальна за своїм характером. От, і я думаю, що ми усунемо всі ті недоліки, які я дуже вам вдячна, що певні недоліки висловлені. От. Ну і дуже прошу, що коли будемо голосувати, підтримайте Ніну Борисівну, тому що все-таки оцей момент досить важливий – дати поштовх, а потім вже буде трішечки легше. Я вам дуже дякую. Я дуже вас прошу підтримати нас і проголосувати. Дякую, Лілія Олегівна. Ну і головний висновок, який ми маємо зробити. Чи вважаємо ми цей запис вдалим? Чи може він бути продовжений на спеціалізованій вченій раді? Це висновок про наукову новизну та практичне значення результатів даного дослідження. Я пропоную погодитись із тим, що дане дослідження є актуальне, самостійне та завершене, що дане дослідження відповідає паспорту наукової спеціальності, оформлена згідно діючих державних стандартів та вимог нашого міністерства і може бути рекомендованим до подання на попередній розгляд спеціалізованої вченої ради. Будь ласка, хто за такий висновок? Прошу проголосувати. Дякую. Хто утримався? Проти? Немає. Що ж, тоді одноголосно прийнято. Щиро вдячним усім присутнім, що змогли взяти таку діяльну участь у нашому розширеному засіданні. І що ж, до нових зустрічей за такими гарними. Гарними – це навіть не повод, це з гарних причин. Дякую, Олена Борисівна. І слово є останнє. Будь ласка, ні, воно не є останнє, воно заключне. До останнього ще не дійшло. Вважаємо гості, вважаємо рецензенти, вважаємо чиновника, вважаємо вам. Я очень благодарна вам, искренне благодарна за то, что вы выслушали мою доповедь, за то, что вы сделали столько ценных замечаний, пожеланий. Они будут все учтены, это чрезвычайно важно, это я очень признательна. И я постараюсь все эти замечания, пожелания учесть, проработать, учесть в своей работе. Спасибо вам огромное, очень вам признательна. Спасибо. Спасибо. Улыбочку. Есть.